В Україні щодня медики рятують тисячі пацієнтів, ставлять їх на ноги і дарують нове життя. Особливо складними є операції на серці. Хірургічне втручання із заміною серцевого клапана на протез із мінімального доступу вперше зробили на Кіровоградщині. Операція тривала 5 годин. Пацієнт вже на другу добу зміг встати з ліжка. До цього в мене не було, нічого мене не турбувало. 10 місяців назад в мене почалися болі і запаморочення в очах, потемніння. Я звернувся в лікарню, місяць мене спостерігали за мною, ну, лікували. Там була друга стадія в мене. Знову звернувся, бо опять почалися проблеми із серцем. Пройшли обстеження і вже обнаружилося, що в мене не друга стадія, а третя стадія. Мені треба робити срочну операцію. Офіційна назва операції – протезування аортального клапана зміни доступу. Це один з видів лікування серцевого клапана, а саме заміна на протез. Захворювання клапана призводить до того, що серце не може правильно перекачувати кров. Невеликий розріз – 5-6 см – зазвичай роблять посередині або в другому міжреберії праворуч від грудної кістки. Під час операції серце пацієнта зупиняють. Життєдіяльність підтримують системою штучного кровообігу. До цієї складної операції готувалися довго, кажуть в обласному клінічному кардіоцентрі. І вона, на щастя, пройшла успішно. Складність її, ну, особисто для мене, вона полягала в тому, що ми робимо це вперше тут, і це ми робимо майже своїми силами, тому складність вона була більш така, знаєте, психологічна. Ми до цієї операції готувались доволі довгий термін всім колективом, від адміністрації до найменшого виконавця цих маніпуляцій і так далі. З таким новим позитивним досвідом серцево-судинні хірурги Кіровоградщини зможуть лікувати складні хвороби серця та допомагати більшій кількості пацієнтів. Зараз я себе почуваю дуже добре. Звісно, після операції, після трошки болі, ну, це реабілітація. А так все нормально, все чудово. У мене давлення 120 на 80. А раніше у мене давлення було 160 на 50, на 60. У мене розрив був сильно здоровий.